Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Прострочене слідство. Детективи Бюро економічної безпеки просили суд продовжити досудове розслідування у справі про зникнення майже 6 мільярдів готівки із кас Приватбанку. Головний підозрюваний – бізнесмен, колишній власник банку «Приват» Ігор Коломойський. Провадження було відкрито у серпні минулого року, а сама подія нібито відбулась в 13-14 роках. Оборудку не помічали більше 10 років. Хто написав заяву про зникнення і на підставі чого відкрите слідство, не повідомляють. Але вже за 2 тижні, у вересні 23-го, Коломойському вручили підозру і того ж дня відправили у СІЗО, де він перебуває досі. За 9 місяців допитано більше сотні свідків, зокрема нинішніх керівників «Привату» та Національного банків. Банкіри стверджують, що гроші з банку не зникали і зникнути за схемою, яку описує слідство, фізично не могли. Ці свідчення підтверджені численними міжнародними аудиторськими перевірками та черговим річним звітом банку «Приват». Але суддя прохання прокурорів задовільнив і продовжив слідство до вересня. Також у серпні минулого року була відкрита ще одна справа проти Коломойського. Її розслідує вже Національна поліція. По ній Коломойського підозрюють в організації замовного вбивства. 20 років тому він нібито погрожував кримському адвокату, того побили. Тоді ж слідство знайшло всіх причетних і засудило їх. Серед них Коломойського не було. Натомість через 20 років адвокат згадав про той інцидент і написав у поліцію заяву, в якій звинуватив бізнесмена. Слідчий суддя постановив. Клопотання старшого детектива, головного підрозділу детективів, Бюро економічної безпеки, керівника задовольнити. Продовжити срок досудового розслідування до 12 місяців, тобто 2 вересня 2004 року. Це ж все було повністю прогнозовано. Ніхто не сумнівався в тому, що воно так буде. Наразі вже мало людей, які сумніваються. А особливо після того, як вже з'явилася нова підозра у замовленні вбивства і так далі. Щодо суті процесу, я ж кажу, дивіться, подані докази, потерпілих немає, збитків немає, підозра не змінена.